Вітаю усіх на телеканалі «Поділля Центр». В прямому ефірі «Тема». Мене звати Юлія Ангел, сурдоперекład Ольги Рибак. Сьогодні у нас в гостях представники Ради Майдану Хмельниччини. І будемо ми говорити про те, наскільки після Революції Гідності новій владі вдається вести нашу область до європейського майбутнього. А також дізнаємось, як громадські організації оцінюють роботу влади. Про це і не тільки. Ми будемо говорити сьогодні із Алімом Міщуком, голова Ради Майдану Хмельниччини. Добрий вечір. Алла Байда, голова ГО Майдан Волочиського району. Всіх вітаю. І Василь Гончар, голова ГО Чемеровецький Майдан громадського контролю. Добрий вечір. Вітаю. Пане Аліме, у перехідний період після Революції Гідності, коли стару владу змінювала нова, діяльність Ради Майдану була дуже активною і неоднозначною. Через вашу призму довіри мали пройти чи не всі новопризначені чиновники? І тоді до вас прислухались чи ні? І наскільки зараз зважають на Раду Майдану? Знаєте, я почну так, як вчора починав на Раді Майдану, з одного одеського анекдоту, який зараз ходить по соціальних мережах. Зустрічаються два одеських євреї, і Ізя каже: «Слушай, Мойша, как тебе наши реформы украинские?» А ты говоришь: «Да, Господи, Изя, у меня был прадедушка до революции, еще той революции. Так вот, у него был бордель. И вот когда у него не шли дела, то он менял проституток, а не кровати переставлял». Так вот, я хочу сказать, что у нас на Украине, на жаль, если Украину можно вважати таким великим, не хочется слово згадувати, вот тільки ліжка попереставляли, а в принципе ничего и не дуже то и меняется. Так, свого часу на Раду Майдану звертали увагу, проходили призначення через Раду Майдану деяких, абсолютно, це можливо, яких 2-3% всього-навсього. А все решта все одно відбувалося так, як воно відбувалося, і ми не говоримо про те, що Рада Майдану – це якась панацея, і вони самі мали би це вирішувати. Ми говоримо про те, що мають бути зміни, а змін просто немає. Тоді який коефіцієнт корисної дії від громадських організацій? Який коефіцієнт корисної дії? Розумієте, якби нас не було, то взагалі би було мох і болото. А так ми хоч трошки ту траву так от рухаємо, розумієте, от, і десь там бульки пускаємо. А інакше було би повністю болото, повне ігнорування. Справа в тому, що ми отримуємо дуже, по-перше, ми працюємо потужно, ми кожен тиждень видаємо порядка 8-10-7 різних звернень, починаючи від президента, Кабінет міністрів, Міністерство оборони, ми отримуємо звіти відповіді, і ви розумієте, багато чого з того, що ми говоримо, воно міняється, але не виконується, але це не обов'язково, тому що ми, Хмельницький Майдан, це сказали. Це капля до каплі вона що сточить. В общій сумі це... Так, воно, в загальному воно щось дає. Але, ну, скажімо так, загальна картина, якщо ми подивимося по Україні, я не думаю, що вона в когось вселяє якусь ейфорію. Тому що люди, ну, реально ми стали жити гірше, ми це розуміємо. Це не означає, що ми говоримо, що Майдан був не потрібен. Він був потрібен Майдан. Обов'язково, тому що так, як мілкий жулік Янукович себе вів, людина не могла, була бідна, не могла наїстися ніяк, його треба було зупиняти. Але зараз до влади прийшли причому не шляхом виборів. От я зустрів буквально після вчора отця Івана Донкевича, це голова Карітасу благочинної організації. І ми з ним говорили, і святий отець говорить наступне: каже: «Алім Володимирович, як воно вам те, що відбувається?» Я кажу: «Так, не дуже». Він каже: «Ви дивіться, ті, які приходили свого часу, вони приходили за рахунок виборів, це одне було. Але ж ці прийшли, каже, на крові, і мали би бути якось інакше, а воно якось не так, не інакше». А чому така ситуація? Розкажіть, будь ласка, як ви, громадська організація, бачите суспільно-політичну ситуацію у нашій області? І що не ну, так? Добре, добре, дивіться. Ну, для того, щоб щось сказати, що так чи не так, ми повинні мати певну інформацію. Я скажу наступне. Голова обласної державної адміністрації Загородний Михайло Васильович, ну, вже ми відсвяткували 100 днів, але на цьому святі не було громадськості. Ми не знаємо, що за 100 днів зробив шановний Михайло Васильович. Він за 100 днів не зібрався відзвітувати перед людьми. Є колонний зал тут поряд з нами. Невже не можна було зібрати актив? Рада Майдану – це люди, які, в принципі, цікавляться багато чого речами. Але ми не знаємо, це добре робиться, погано робиться, може нічого не робиться, а може робиться все так, як ми хочемо, але ми просто цього не бачимо. Немає ніякого зв'язку між громадою це і владою, будь-якої влади, і владою, яка це привичка будь-якої влади, яка приходить до влади, вона обіцяє щось, які зміни, але як прийшовши до влади, вона не прислухається до громадськості. На словах так, ніби прислухається, але робить вигляд, що прислухається. А на самом ділі робить все, що раніше попередники робили.
І це, навіть після Революції Гідності, влада вважає, що Революція Гідності вже приспали, закосали. Я рахую, що Революція Гідності продовжується. І вона буде набрати обороти, тому що в основній масі населення люди незадоволені і діями теперішньої влади. Дуже була велика надія, що будуть сюди якісь зміни, будуть якісь реформи, так, будуть якісь покращення, де повищається рівень життя. Але ми бачимо, що все наоборот. І теперішня влада теж вона зацікавлена тільки в своїх бізнесних інтересах, розстановки політичних сил на будь-яких рівнях. І особливо це чувствується дуже прискореним методом, це все робиться перед виборами, розстановка своїх друзів, кумів, сватів на будь-які посади, так само, як при Ющенко було, так само, як при цьому режимі, якого ми, Божі помощі, пане Василь, я перепрошую, ми продовжуємо. Мені підказують, що у нас є дзвінок, якщо він ще немає, зірвався дзвінок, ми будемо чекати, ви дзвоніть до нашої студії, ми працюємо в режимі прямого ефіру. Я перепрошую, ми продовжуємо. Да, і ці реформи, які започаткувала влада, вона розумієте, в основному населенням і людьми просто вона не сприймається серйозно, тому що до анекдоту доходить, будь-які започаткували, які влада починає тільки робити, то мені зразу ж сіпляться, тому що... Пане Василю, є дзвінок. Ми послухаємо нашого телеглядача. Будь ласка, добрий вечір. Алло, ми чуємо вас. Я хотів Аліну Володимировичу задати питання. Як паї будуть собі роздавати? Про паї будуть в селі роздавати? Ну, якщо це відноситься до суспільної політичної ситуації в області, то, повірте мені, в селі Зелена Волочиського району Хмельницької області люди на паї отримують нормально. Думаю, що не менше і не гірше, ніж в минулому році, якщо ми говоримо в виразі, в зерновому виразі. А люди 99% хочуть взяти зерно. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що сьогодні вартість паю, вона дещо відстає від ціни зерна. От. Хоча і ціна зерна абсолютно несправедлива, тому що все входяще виросло в 2,5 рази, а ціна зерна тільки в минулому році було 1800, в цьому році 2700 гривень. Але я зараз обдумую, яким чином юридично це зробити так, щоб... Тому ви розумієте, що ми не маємо права підприємства видавати нижче собівартості зерно. От. Тому зараз я думаю, як це все-таки вирішити питання, але я думаю, що люди в обіді не будуть, і якщо ви щось хочете сказати, то ви по моїх сусідах прийдеться. Після видачі зерна, після видачі паїв зрівняєте, і ви зрозумієте, де малі господарства, як працюють олігархічні структури. Дякую. Я думаю, що наш телеглядач задоволений зі вашою відповіддю. Головне, щоб люди були задоволені, ви знаєте. Дозвольте мені включитися. Будь ласка. Повернемося до Майдану. Яка була основна вимога Майдану? Зміна системи влади. Не зміна облич, а зміна системи. Що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що тусується колода, та сама. Можу на прикладі Волочиська зараз навести. От, значить, за останніми даними, на голову Волочиської районної держадміністрації пройшов співбесіду в Кабміні Сергійчук. Ну і погодження губернатора отримав. Так, ну це звичайно, з його подання. Так. З подання Сергійчук Володимир Миколайович. Громаді він не подобається? Чому? Ну, розумієте, нові обличчя потрібні. Ну, потрібні нові обличчя. У Волочиському районі, зокрема, я буду говорити зараз про Волочиський район. Після Революції Гідності не змінився жоден керівник, ну, крім начальника міліції. Їх також тасують, перекидають і так далі. Жоден керівник у нас не змінився. Хоча ми знаємо прекрасно, і вся громада знає, хто організовував поїздки на антимайдани, хто заганяв людей в партію регіонів, як проводилися вибори і так далі, і тому подібне. Зверталися неодноразово в прокуратуру, але, звичайно, воно все спущено на гальмах. Нагаду, приклад, можна? А Сергійчук, я тільки договорю, а Сергійчук – це безпосередній, можна сказати, підлеглий нашого народного депутата Лабазюка. Більше говорити нічого не треба. Тобто це ті самі люди, залишаються при владі. Я переб'ю хвилинку. Дивіться, як нас вийшло так? Взагалі-то Хмельниччина, вона поділена сьогодні на князівства. От кожен народний депутат мажоритарщик, це там удільний князьок на своєму округу. Абсолютно. І в нас президентська гілка влади і парламент, вони взагалі-то різні гілки влади. Але в нас так якось відбувається, що усі посади керівників районних державних адміністрацій головою ОДА узгоджуються безпосередньо з народними депутатами. Ви розумієте? Так жити дружніше їм. Так жити краще їм. Домовляється. І що ми маємо в результаті? Ми маємо те, що народ, люди, хто став депутатом на Хмельниччині народним депутатом?
Ну, я б не відкрию секрету. Стали люди, які запропонували людям гречку. Герега, церкви, школи і так далі. Лабазюк, свої проблеми, Бондар, свої проблеми, ну, Мельниченко, свої і так далі. Тобто вони всі прийшли, це гречку сіє, так. І вони купили фактично людей. Чи буде покупка зараз? Та без проблем. Люди стали ще бідніші в три рази, і вони продадуться, якщо продавалися за 200 гривень, зараз за 50 продадуться. Для чого цим народним депутатам свої голови райадміністрації? Тому що для того, щоб вони заходили до людей, пропагували людей, проводили оцю, знаєте, маркетинг. Маркетинг, як окучити отого виборця. А виборці даються окучити, а потім ходимо плачемо, чому ми такі. Пане Єлів, панове, дзвіночок є, перепрошую, а потім продовжимо. Слухаємо вас, добрий вечір. Алло, алло, вітаємо. Ми чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Ми чуємо вас. Ставте, будь ласка, запитання. Я хотів задати запитання пані Алі. Я хотів поставити запитання пані Алі з Волочиська. Скажіть, будь ласка, пані Алла, чому ви зараз не пікетуєте міський відділ Волочиська, там, що є безвладдя, що керівники підписали там деяку. Без бумагу підписали, по поводу там є деякі нюанси. Чому ви не вимагаєте звільнення керівника Волочиської міліції? Я дякую вам за запитання і за активну громадську позицію. Я, правда, не розумію просто, яка суть проблеми. Хотілося б з людиною спілкуватися. Якщо можна, якщо ви знаєте мене, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною, щоб я зрозуміла, в чому суть проблеми. Тому що пікетувати... Я на цю тему хочу сказати сьогодні. Дивіться, от, в нас наш Чемервецький, начальник краєвідділу міліції, був переведений в Кам'янець-Подільськ. А начальник краєвідділу міста Кам'янець-Подільськ був переведений в Волочиськ. А з Волочиська в Чемерівці. От і вся реформа. Розумієте, як може народ вірити? Який процент довіри до міліції? Скажіть, будь ласка, перетасували стару колоду карт і нічого не змінили. І але не змінюється, поки в Києві вже народ не буде осознаний сам і буде відбуватися сам, не буде виходити під час цієї боротьби. Панове, у нас телеглядачі активні. Будь ласка, ще один дзвінок ми маємо. Ми слухаємо вас. Алло. Добрий вечір, ми чуємо вас. Ставте, будь ласка, запитання. У мене запитання до гостя вашої студії в чорному одязі. Хай він вибачить, що я не знаю його. Так. Олег Володимирович Міщук, голова Ради Майдану, будь ласка. Слухаємо вас. Скажіть, будь ласка, от ви тільки що сказали, що Майдан був потрібен. Тому що Янукович, мілкий жулік, який не міг наїздити, його треба було зупиняти. Я не знаю, наскільки він мілкий жулік, чи він наївся, чи не наївся. Я знаю одне, що зараз кримінальна справа порушена, так? І оці ролики, що ви зараз показували по телевізору, які мільярди накрав, всього лише зараз чогось тих мільярдів доларів прокуратура виставила йому звинувачення всього на 9 мільйонів гривень. І то, що це не доказано. Це перше. Друге. Янукович дуже спокійно погодився сотрудничати зі слідством, так? І погодився присутствувати на суді в системі онлайн. Тобто, якщо людина винна, вона би так ніколи на це не погодилась. Це перше. По-друге, я не знаю, яка у вас освіта, але я знаю, що людина навіть середньою освітою, вона чудово розуміє, що жодній країні жодна революція не принесла ще нічого хорошого, крім розрухи. Ви зробили Майдан подібними закликами, який Янукович жулік. Я не знаю, жулік він чи ні, крав він чи ні. Суд покаже. Я не про це хочу сказати. Я хочу сказати про те, що ціною крові людей, в тому числі дітей, перевернута догори ногами країна. Втрачений Крим, втрачений Донбас, який наповнював бюджет. І запитання, будь ласка. За пару місяців буквально підняли 3-4 рази, тому що долар 3 рази піднявся, тарифи 3 рази підняли, ціни на їжу. Мене цікаво, як ви вважаєте, хто за це відповість? І як ви дивитесь на те, що Янукович отак от спокійно хоче участвувати в цьому суді? І як ви дивитесь на ці заклики в виді ваших і оцих роликів, що крутили нам 2 роки, показували які мільярди, що з валіт вивалювалися долари. А тепер ми дякуємо всього лише 9 мільйонів гривень. І то не... Ми дякуємо. Дякую. Знаєте, що я хочу... Ми в записі, так? Можна говорити? Так, говоріть, будь ласка. Що я хочу сказати? Якщо, шановна пані, ви в Міжигір'ї були? Якщо ні, поїдьте в Міжигір'я.
подивіться, що там відбувається, скільки це коштує, і це все за наші з вами гроші. Але це та піщинка, це вершинка айсбергу, яка сьогодні є. Просто вона показує, наскільки людина дійсно була жадібна до того всього, що вона навіть те, що крала, вона його показувала, відкривала і так далі. Ні для кого вже не секрет є, що дійсно вивозилися в купюрах, бо навіть боявся тримати на рахунках гроші. Тому давайте не будемо про Януковича. Янукович – людина погана, Україні з цим президентом не повезло. Як, до речі, я вважаю, напевно, що жоден президентом нам не дуже і то повезло на Україні. Що стосується Криму? Є куча матеріалів вже, які говорять про те, що Крим мав бути анонсований за будь-яких обставин. І тільки вмішування, сама революція гідності привела до того, що просто процеси були прискорені, ці процеси. Тому говорити про те, що внаслідок революції гідності відбулася сьогодні війна, я вам скажу одну річ. Мені Волочиський район теж не чужий. В інтернеті є, можете зайти на Волочиський майдан, є фотографія. На цій фотографії показано теперішнього виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Коваля, виконуючого обов'язки голови районної ради Пазюка, де вони стоять на антимайдані в 13-му році, в грудні місяці, і тримають плакат «Фашизм не пройдет». Який фашизм в 13-му році був на Хмельниччині, що вони стояли з тим плакатом? Чи це не вони привели сюди той сепаратизм? Чи не вони привели цього Путіна сюди? Так от за рахунок чого війна почалася? Якщо тут фашисти і народ на західній Україні вимагає, щоб він не прийшов, от сюди і Путін прийшов. Тому ви давайте не перекручуйте, не ставте з хворої голови... Верніше так, з ніг на хвору голову, бо це не проходить. А на рахунок революції, так я з вами гіден, революції, вони в принципі не потрібні. Сьогодні ми бачимо, як Європа, Америка, вони еволюціонують, рухаються. Чому в нас революції? Тому що наші еліти зажерлися, вони не мають тями, вони крадуть безбожно і будуть красти. Ви розумієте, вони відчувають свою безкарність. Так. А це те саме, що гребля. Коли греблю заперти і робити отакі діла, її колись прорве. Нема логіки в революціях ніякої. В революціях є біда, але вони абсолютно неминучі. І якщо буде, от Василь Васильович, наступний майдан, ніхто вже з дерев'яними щитами по-інститутськи йти до гори не будуть. Люди вже навчені, що їх просто як цепляток перестріляють. Правий сектор Мукачева – оце перший дзвіночок владі. Далі буде. Чи я підтримую? Чи є дії правого сектору підтримую? Звичайно, ні. Тому що монополія держави має бути на зброю. Це однозначно. А скажіть, а що робити? Панове, у нас є ще один дзвінок, я перепрошую. Добрий вечір. Ми чуємо вас. Алло, добрий вечір. Слухаємо, ставте запитання, будь ласка. Значить, в мене знову до цього пана запитання. Ви знаєте, я дуже хорошо відслідковую ситуацію. Ви говорите насчет Межигір'я. То чому ж до сих пір не доказано, що це Януковича? Волонтери там рік ухажували за тваринами. І потім пішли під прокуратуру, щоб все-таки узаконили це Межигір'я, щоб воно перейшло в державну власність. А прокуратура не може цього зробити, тому що це не належить Януковичу. І давайте не будемо... Ми дякуємо, дайте ще можливість інші. Шановна пані, я вам скажу наступне. Ви невже ви думаєте, що на Януковича працювали погані юристи? Невже ви думаєте, що вони не знали, яким чином це зробити через різні компанії, які знаходяться в офшорах, щоб це напряму не було зв'язано з Януковичем? Але додуматись до того, що на охоронника Януковича одне було друге, давайте не будемо говорити. Хто такий Янукович, що такий Янукович, знає весь український народ. Тому, якщо ви є адвокатом Януковича, мені з вами дискутувати нема що абсолютно. Вибачте. Але є питання до теперішньої влади, чому ці справи зараз не доведені. Алла, це інша справа. А в кого з нас є довіра до влади? В суспільстві є довіра до влади? В нас немає з вами, бо ми дещо в темі. А в суспільстві є? Немає. Пане, давайте поговоримо так про наступні вибори. Чи зміниться якась ситуація? Тому що ми будемо голосувати вже за відкритими списками. Чи, ну, має, та можливо, має ситуація змінитись на краще, якщо... Оце зараз, продовжується це рідкосійство зараз, показує, тут телебачення, ми бачимо і читаємо, і, слава Богу, зараз інтернет. Ну, я думаю, після Майдану, після Революції Гідності, наш народ став набагато розумніший, набагато далекоглядніший. Гречку нехай бере, задоволений, нехай поповнює свої запаси, в коморки свої складає. А я думаю, вибори будуть вже розумніші набагато, тому що бабусі, дідусі підкаже внук, дочка, син, що гречку бери, а голосуй по совісті. Я думаю, що
Якісь дві буде в сторону демократії. І я дивлюся, зараз дуже великі перестановки перед виборами робиться. Я хочу просто по чимрешні навести приклад. Дивіться. Коли був Майдан, мої колеги на той час я в Києві не був, а колеги мої були, друзі, товариші були, і познайомилися на Майдані з теперішнім вже другим заступником голови адміністрації Вишневський Борислав Сеславович є. От. Він є кандидатом сільхознаук. Був викладачем в сільхозколеджі в Кам'янець-Подільському. І коли стала проблема заміщення кадрів в районі, він дав згоду і його було призначено на посаду другого заступника голови адміністрації району. Недавно, півтора місяця назад, як не дивно, він отримав, приємно, що отримав грамоту Хмельницької обласної ради. От, людина розуміє, що таке поле, що таке сільське господарство. Наприклад, голова адміністрації району, він фізкультурник, тобто вчитель фізкультури, так. Перший заступник, він міліціонер-пожарник. Ну, немає там ні комічної освіти, нічого. До чого єдина людина? Я до чого? А от стало питання на днях про його зміщення з посади. Безпідставно, я не розумію підстав. Одна людина, яка має хоч якусь тямку, вибачайте, в економіці, в сільському власті, бо наш, як говориться, аграрний район. От. І то вона, виходить, політична доцільність змістити його, бо вже є черга на заміщення перед виборами на цю посаду. І я не бачу результат оці переміщення. Тобто я правильно розумію, нам немає надіятись на те, що до влади прийдуть все-таки люди, яких буде народ обирати, ті самі олігархи, бізнесмени? Ситуація не зміниться? Вони клепки немає в голові. Вони привикли так жити, розумієте? Своїх друзів ставити, надіжних, так далі. Хоча ну, але обирати будемо ми, так? Будуть обирати. Вибирати але прості громадяни. Хто зможе піти на вибори? От в чому а що потрібно? Давайте тоді скажемо, що потрібно знати виборцям, щоб не наступити на ті самі грабні. Це Вишневський, одна із апарату адміністрації району, одна людина дала згоду на добровільну громадську люстрацію. Добровільно написав, ми звернулися через пресу, звернулися про добровільну громадську люстрацію. І ця людина зголосилася, написала заяву, пройшла прозору люстрацію. Так, на той час не могли. На всі питання дала конкретні нормальні відповіді. Цією людиною, ну як вам скажу, це єдина людина в апараті адміністрації, яку ми віримо. Ми знаємо, що він не буде ніколи хабарником, він великий патріот. Василь Васильович, я прошу просто про одну і ту саму людину, коли ми довго говоримо. Розумієте, є питання набагато ширше. Я хочу сказати кілька слів. Ви знаєте, скажіть, от може ви скажете, з першого разу, хто буде головою міста Хмельницького? От, охарактеризуйте цю людину, можете охарактеризувати? Ні, на жаль, не можу. Ну, а я вам скажу, це буде людина, яка найбільше гречки, найбільш якісної, в найбільш кращий спосіб, найбільш вишуканий спосіб, більше дасть гречки хмельничанам. Тобто, і я в цьому мене немає ніякого сумніву, що це наступним мером міста буде гречкосій. Тобто ви думаєте, що у нас я думаю наступне. Я не думаю, вже тут думати нема що. Я бачу, коли я виїжджаю в місто Хмельницький, я бачу білборди. Один пише, буду як тато. Хоча він ніякого себе не проявив ніяким чином, щоб він був такий як тато. І чому? Але він буде як тато. От, відповідно, другий створює благочинний фонд. Через той благочинний фонд зібрав пів міста Хмельницького пенсіонерів, які стоять за тими пайками, сонце світить. Ну, стидоба, ви розумієте? От. Третій ставив двері, замки ставив, зараз вже щось там, ці лічильники буде ставити, чи ще щось. Четвертий обвішив всі свої маршрутки по місту, де стало сильне місто їзди. Ви розумієте? Тобто, виборча компанія попала. Але це все гречкосії. І, власне, з них і буде оце все. Ну, ще там хтось вийде з міської, можливо, ради, надія, голова, які загальні заслуги все, громади собі присвоїть. Правильно. Але все це гречкосійство є. Чому воно так відбувається? Ну, в мене, скажімо так, хоч любов до нашого народу, до нашого люду є, ну, але чогось ми якісь такі недолугі. Нами так легко маніпулювати, ви розумієте? От. Вкрав мільйон, дав 10 тисяч – хороший. Коли той нічого не вкрав і має тільки 10 тисяч в кишені, то він поганий, ви розумієте? Тобто, краще красти багато,
потрошки ділитися з електоратом, він тебе буде любити, кохати, і ти далі будеш красти. На мою думку, треба і ще треба домовитися там наверху. Наверху домовитися, о той, хто саме головне рішала, щоб тобі відкрили цю ячейку, і ти мав оце де красти. Але змінити ситуацію можуть виборці. Так, що їм потрібно для цього люди, знати? Розумієте. Потрібно інформацію моніторити. Якщо Гречкосій проявляє свою таку бурну реакцію перед виборами, значить цього кандидата треба знімати з перегонів. І на мою думку, вибачте, мій це грубий юмор, ну давати 5 років громадських робіт. Нехай весь народ бачить, що це Гречкосій, що ніхто цього робити і білить не бордюри, і щіпає траву. Ми це знаємо, що це було б добре, але траву він щіпати не буде. Ну якось що треба узаконити. От якось треба, а от, дивіться, так от воно все робиться, я кажу, греблю рве. От вони далі не розуміють, що роблять. Лізуть далі між своїми кумами, діляться, призначають своїх людей на всі посади, кваліфікації немає, всюди політична доцільність, знов треба їм прийти до влади і круг замикається. Але в тому кругу завжди знаходиться людина потім, група людей, які розуміють безвихідь, немає як боротися з цією системою. Він бере РПГ і робить те, що робить. І всі питання рішаються так. І ми тоді кажемо, ой Боже, чого так сталося, чи потрібна революція? І треба мати для чого дожимати людей? Знаєте, є таке питання, коли пружину зжимається, точка невозврата. Коли пружина вже назад не вертається, і жаль, вона або лопається. От коли вона лопається, а в нас постійно зжимають. Нас постійно зжимають. Над Україною ставлять експерименти постійно. Хоч доповнити, дивіться, в нас по статистиці скільки зброї вже на руках? Незастрільної? На руках? Давайте про вибори. Дуже багато. Я не хочу налітати жахи. Ну, в нас є така тенденція в Україні. От люди терплять, мовчать. А як тільки осінь закінчується, картопля по рибах, люди куди виходять? На Майдан. У нас вже така тенденція. Ви дивіться, тобто анонсуєте, що буде третій Майдан? 30% явка виборів. Люди настільки вже від цього не прийшли. Так, ви дивіться, люди настільки змучені, люди настільки розчаровані і настільки зневірені, що вони просто не йдуть. Хто піде? Підуть бабці, діди, яким принесуть ту саму гречку, підуть бюджетники, тому що їм скажуть йти і скажуть, за кого голосувати. А думаючі люди, вони, на жаль, вже не підуть. От сумно, це або їх меншість. Сумно. Ну, у вас є можливість звернутись до виборців і сказати, чому вірити не потрібно, так, обіцянкам якимось. Потрібно моніторити ситуацію, можливо, знати, знати думати, власників потрібно ЗМІ. Старшим людям так треба слухати своїх дітей і онуків. Так. Оце я хочу сказати. І я звертаюся зараз до старшого покоління. Ми вже життя прожили. Дайте можливість молодим обрати владу. Розумієте, все-таки, кому лишилося 5, 10, 15, може, років дожити на цій землі? Дітям, онукам нашим, що ми залишаємо? Що ми залишимо? Дайте можливість дітям, слухайте своїх дітей. Десь будуть, може, помилки, де що. Голосуйте, як кажуть діти. Казав Василь Васильович, дають вам гречку. Та візьміть вже ту гречку, як він хоче з вами поділитися. Але приїде онука з Хмельницького, скажи, сину, за кого голосувати? Звертаюсь до молоді, вибори будуть. Не лініться, йдіть на вибори. Це ваша країна, це ваше місто, це ваша область. Працюйте на себе, бо потім будете кусати знов локті і казати, ой, яка погана влада. І я хочу пару штрихів про нашу місцеву владу сьогоднішню, щоб ми розуміли, як є. От пару буквально штрихів. Дивіться, є така проблема, є кардіологічний диспансер в місті Хмельницькому. Зараз вийшла ініціатива зробити з нього центр кардіохірургії. Щоб ми розуміли, в чому різниця. Кардіохірургія – це передові технології, європейські технології, які, говорять, там залізли в операцію, десь там через вену провели, зробили тобі шунт, і ти живеш. Супер. Але це коштує 150 тисяч гривень. От буквально 2 дні назад до мене позвонив чоловік, він відділення кардіохірургії Хмельницької обласної. Mm-hmm. От. Операція йому обійшлося разом з усім 150 тисяч доларів. І є кардіодиспансер, де людина з допомогою якоїсь таблетки, укола, процедур, підкапельник підтримує своє життя. Людина не має, вибачайте, на мерседес, вона має на велосипед. Що ви вирішили зробити? Грошей мало, хочеться все загрібти під себе, розумієте? І от ті, які продають оці мерседеси, вони кажуть, давайте ми тепер з кардіодиспансеру зробимо кардіохірургічний центр. Так вони будуть заробляти шикарні гроші. Дуже шикарні гроші. Що робити тим людям, які не будуть? Там 120 ліжкомісць. 40 місць планується перевести їм в хірургічний центр. Вроді би кажуть, дуже добре, все буде під одному місці. Але Рада Майдану ініціювала громадські слухання щодо цього. Вже було би вирішено питання. Так, головний лікар кардіодиспансеру Салабай, звертаючись до власника кардіодиспансеру, а це обласна рада, сидить Хитрук,
в президії заступник голови обласної ради, каже, я з вами разу не говорив з приводу реорганізації цього, ви мене не питали. Звертається до Цуглевича, голова департаменту обласної державної адміністрації. Каже, ви зі мною, я лікар головний, ви зі мною не мали ніякої розмови, ми перший раз з вами про це говоримо, хоча я про це чув. І я питаю, а чи варто такого Цуглевича тримати на посаді голови департаменту? Це ж оборудка. Ми знаємо, хто його привів. Його привело лобі хірургічне. Ну, ви, до речі, теж не хотіли, щоб він ставав на цю посаду. Ми свого часу блокували, скільки могли. Так, але лобі хірургічне привело. І от зараз хірургам віддається. Я хочу запитати, скажіть, будь ласка, а що буде в обласній лікарні на тих площах, де був кардіоцентр, бо хочу сюди перенести? Це знов якийсь хитрий хірург. Візьме все це готове і вже за гроші буде робити. А нам скажемо, так це ж новітні технології, прийшов дядько, який хоче людям зробити добро. Людям треба дати можливість виживати сьогодні. А це забирають. Другий приклад. Управління освіти. 25-те училище. Людині дають, не дають квартири. Людина перша на черзі в міськвиконкомі. Людині не дають квартири, замість неї дають квартири ті, які далі по черзі. І коли людина зверталася в суд, потім вже до Ради Майдану, ми звертаємося до керівника департаменту освіти, пане Фасолі, кажемо, що це неподобство. А він каже, а квартири ділю не я, а квартири ділить директор училища. Черга загальноміська. Як може бути? Коли ми звертаємося до директора училища, він каже, я дав тим спочатку, а тим пізніше, бо вони кращі працівники. З яких топір квартири дали давати? Хто оцінює краще з цих працівників чи не краще працівник? Ще один момент. Волочиський. От я вам зачитаю одну річ. Знаєте, останній буквально. Є село Завалійки Волочиську, є один хлопчина, який вивісив 3 українських прапора. Для мене прапор, який висить, десь на якійсь щоглі, якщо він синьо-жовтий, це прапор України. Так от для нашої міліції Волочиської це не прапор. Проведеною перевіркою працівників Волочиської ВЕ установлено в Хмельницькій області, що сума збитку, і цей прапор зірвали. І звертається цей хлопець до того, що міліцію, що зірвали прапор. А йому кажуть, що вам завдано збиток 30 гривень. Через свою малозначимість і малоцінність не складає суспільної небезпеки. Це шматок полотна. Шматок полотна, українські прапори, ви розумієте? Оце відповідь, і хто підписує? Козірук, начальник міліції Волочиської. І ще банда міліціонерів, які склали акта. Ковалішин, Буров, Трембач, Дрозд і так далі. От вони український прапор назвали шматок матерчатого полотна вартістю в 30 гривень. Отак вони описали. А людина до них звертається, каже, я звертаюсь до вас, я зробив 3 прапора українських, вчепив. Мене їх зірвали в Завалійках. Найдіть тих, хто робить це глумлення на символами України. Це не сепаратизм. Цим міліція повинна займатися ще чим. Отак у нас робиться. А чому так робиться? Тому що виконуючи обов'язки голови райдержадміністрації. Хто у нас? Бивший регіонал в Волочиському районі. У нас все там мохом поросло. Панове, я вам дуже хочу подякувати за розмову. Ви, можливо, відкрили очі на те, чого люди не бачили. І хочеться надіятися, що все-таки система у нас зміниться, і влада все-таки оновиться. І можемо зробити це тільки ми, виборці. Ми будемо надіятися на те, що у нашій країні все буде добре. Я без вашого дозволу хотів запросити на громадські слухання хмельничан. В нас цю середу наступну, яка дата, не можу зараз згадати, буквально наступну середу, будуть громадські слухання щодо генплану забудови міста Хмельницького по парках. Оця справа, що перекривали дорогу на вулиці Інститутській, оцю забудову. Приходьте, Рада Майдану, 17:30, перший поверх облдержадміністрації. Дякую, до побачення.